пересвідчитись у тому, що ваша дитина буде ходити у дитячий садочок або школу здоровою, це питання не обговорюється. І сьогодні ми розкажемо вам, які ж довідки потрібно підготувати. Допоможе нам у цьому розібратись Олена Фурманчук, лікарка-педіатриня другої категорії Слобожанської АЗСПМ. Тож я думаю, що ми зможемо, подивлячись на усе оце, що є в нас, ми зможемо дати рекомендації, потрібні рекомендації батькам і, звичайно, вчителям та працівникам дитячих садочків, щоб вони розуміли, що потрібно вимагати від батьків, так, які приносять ось такі от довідки. Дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Добрий день, пані Олено. Добрий день. Отож, чи є єдиний стандарт на сьогодні і як він змінився? Так, є єдиний стандарт. Дуже добре це все прописано. Міністерство охорони здоров'я дало роз'яснення Міністерству охорони науки. Наказ від 2018 року, де чітко прописано, які довідки, якої форми ми повинні видавати дитячим садочкам і які довідки повинні видавати для школярів. Отже, для дитячого садочку ми повинні видати просто довідку такого плану, де зазначаємо прізвище, ім'я, по батькові, дитини, дату народження, адресу проживання і висновок щодо стану здоров'я дитини. Якщо дитина має певне захворювання, то ми можемо записати за згодою одного з батьків цей діагноз і надати рекомендації в дошкільний заклад освіти, щоб персонал мав змогу бути ознайомлених зі станом здоров'я дитини. Вчасно відреагувати у будь-якому випадку, так, тому що в дитячому садочку можуть бути якісь варіанти, так, ну там, не знаю, наприклад, у дитини алергія на щось, так, чи там іще якесь захворювання, так, звісно, ми попереджаємо, так, про це. І також даємо картку профілактичних щеплень для того, щоб працівники також були ознайомлені з вакцинальним анамнезом дитини і просто були знайомі, що туберкулінна діагностика проводилась, не проводилась, але не вимагати, як вони вимагають щорічно пробу МАНТУ. Вона вже з 2014 року також є наказ МОЗ України, який свідчить, що потрібно робити групам ризику, а не всім підряд. Батьки проходять анкетування, і згідно цього анкетування ми вирішуємо, після огляду дитини, потрібна проба МАНТУ чи не потрібна. Також перед садочком не потрібно вимагати від батьків здачу аналізів та проходження медичних оглядів у спеціалістів, лікарів-спеціалістів, якщо це не за показаннями. Тобто не треба цього кожного року робити. Загальні... А бачите, ми звикли, що кожного року приносимо ці всі довідки, а виходить, що... Перед садочком – ні. Можна робити тоді, коли потрібно. За показаннями тільки, так. І ми здаємо те, що треба, вимагають загальний аналіз крові, загальний аналіз сечіці ще так, а от кал на яйцеглист не прописані наказом. Це не передбачено. Тільки за показаннями. І то, якщо потрібно зробити, то лікар заносить результат, обґрунтовує все, заносить в форму 112, це довідка, карточка, те, що ми звично прийнятно для нас, карточку, і за поінформованою згодою одного з батьків. Тобто ще потрібно брати дозвіл на це. Тобто виходить, що дитину можуть взяти до дитячого садочку, якщо у неї є перелік потрібних вікових щеплень, так? Так. І якщо у неї є довідка, яка дозволяє дитині посещати дитячий колектив. Так, так. Приходити і проводити час у дитячому садочку. Так, так само, це що стосується дитячого садочку. Дуже так? просто. Все просто. Але ми бачимо стільки перешкод. Кожного року звертаються батьки з ось такими варіантами, коли вони кажуть, що ось вимагають це, вимагають те, вимагають ось більше, ніж ви сказали. Особливо кожного року вимагають здати усі аналізи. От як ви думаєте, з чим це пов'язано і чому саме в дитячих садочках відбувається це? Просто бояться? Бояться, це організований колектив, це маленькі діти, і раніше не було в наказі чіткого цього прописано. В них були інструкції в садочках самих, яких дійсно потребували здачі аналізів. Була 26-та форма, і там в цій 26-й формі було прописано загальний аналіз крові, сечі, огляд спеціалістами. Але її відмінили, тому що зберігання медичної документації можливе тільки в закладі охорони здоров'я, тому що це розгляд
розголошення медичної таємниці даних. Пацієнт має право на таємницю. Є закон України про охорони здоров'я, де не розголошується. Тому цю форму відмінили і тому натомість зробили нам ось таку довідку, згідно якої ми... Скажіть, будь ласка, пані Олено, ось коли ви даєте вже заключний варіант, ваше заключення як педіатра, як тоді, чи не повертаються назад до вас батьки? Так, і кажуть, ось от ви нам дали заключення, так, а в дитячому садочку вимагають іншу форму, наприклад. Я роблю так, є наказ міністерства, я знакомлю батьків, іноді навіть роздруковую, і вони його, буває, відносять до дитячого садочку, де інформують директора дитячого садочку, медичний персонал, і тоді всі питання зникають. Так, ну ось треба ще брати з собою, мабуть, наказ, копію наказу, щоб теж був ще у батьків загальний такий додатковий варіант. Чітко все прописано, дуже гарно, роз'яснення, де немає питань. Просто пані Олено, а як ви вважаєте, чи нам потрібно було все ж проходити огляд у всіх спеціалістів? Чи ми зараз зіштовхуємось з проблемою, можливо, зі здоров'ям дитини? Тому що коли ми робимо огляд загальний всіх лікарів, то, звичайно, ми можемо пересвідчитися в тому, що дитина йде здоровою до дитячого садочку. Ми керуємося наказом МОЗ України 149, де чітко прописано, що в якому віці ми повинні у дитини побачити, де перевірити з нормою, зрівняти. І тому, коли ми дитину постійно щомісяця до 12-місячного віку оглядаємо і виявляємо ту причину, то, в принципі, ми можемо вже скерувати до лікаря-спеціаліста. Не норму видно, норму також видно, коли вона норма. Зараз змінені багато нормальних станів дитини, люблять лікувати, але це не зовсім правильно. Є деякі стани, які просто потрібно наблюдати. І далі вони або це дитина переросте, це слово, яке ми любимо, або воно вже тоді потрібно скерувати до лікаря-спеціаліста, і воно вже лікується по-іншому. Тобто зробити все для всіх, таку загальну форму, зараз це не дуже підходить, так? Не підходить. Треба індивідуально підходити до стану здоров'я кожної дитини. Так, ми індивідуально приходять, ми оглядаємо, ми не пропускаємо. Коли дитину роздягають, ми дивимося до 12-місячного віку, потім півтора роки, потім три роки планові огляди. І ми все скеровуємо. Так, а як тоді краще? Ми, наприклад, пішли до дитячого садочку, так, ми взяли те, що нам не потрібно, але ж огляд дитини, яким він повинен бути сьогодні, я маю на увазі сучасні умови, так, і до яких саме важливих фахівців треба звернутись, щоб не пропустити будь-яке захворювання? До кого? Ну, огляд дитини – це зовнішній огляд, це особливо стоматолог, тому що порожнина рта – це основний істочник мікробів, вона повинна бути санована. Раз півроку дитина це апріорі повинна відвідувати цього лікаря. А от проблеми з осанкою, ортопедичні проблеми – це може виявити, знову ж таки, норма не норма – це лікар-педіатр. Є ротація позвонків, немає. Плосковальгусні стопи, чи вони навпаки іншої форми, які нам не подобаються, ми спостерігаємо. Якщо ми бачимо, що не виходить, скеровуємо до вузького лікаря, це ортопеда. Якщо неврологічний стан дитини нас не задовольняє, ми бачимо якісь відмінності, чи мама пред'являє скарги, чи що не в нашій компетенції, ми також скеровуємо до лікаря-спеціаліста. І також по іншим показанням, це може бути кардіолог, це може бути лор-врач, це може бути дитячий психіатр, це може бути навіть психолог, це може бути лікар-логопед. Тобто ми в комплексі, коли спілкуємося з батьками, з дитиною, ми бачимо, куди нам її потрібно. Тобто ось ті загальні проблеми може побачити педіатр. Звісно. І, звичайно, він скерує потім. Якщо він дивиться порожнину рота, бачить, що там, наприклад, щось не так. Каріозні зуби, ми відправляємо. Відправляють. Чи там, можливо, з горлом щось не так, чи там ще якісь проблеми, так, то, звичайно, треба скерувати. А якщо все добре і немає скарг, то якщо все добре, все то тоді... Так, ми пишемо в довідці, що дитина здорова, дитячий колектив відвідувати може, видаємо довідки і бажаємо
бажаємо щастя. Пані Олено, а чи потрібно здавати ті загальні аналізи, до яких ми всі звикли? Ні, не прописано наказом. А коли тоді їх здавати? Здавати, коли на це є показання. Єдиний плановий загальний аналіз крові прописано в наказі 149, це в 9 місяців. Ми здаємо на рівень гемоглобіну, щоб знати, є в дитини анемія чи немає. А далі також ми дивимося, якщо дитина бліда, якщо в неї погане самопочуття, вона, мама жалується, що вона в'яла, ми її далі обстежуємо. І тут призначаємо загальний аналіз крові або загальний аналіз, якщо потрібно, для цього є показання. Вона жалується на дизурічний синдром. Все випитуємо від мами, збираємо анамнез. Так, тобто діти можуть бути спокійними, так, не треба кожного року трястися в кабінеті і здавати аналіз крові. Потрібно просто огляд лікаря і, звичайно, що каже мама. Ми прислухаємося, тому що так, як знає мама, не знає ніхто дитину. Це правда. Пані Олено, з приводу дитячого садочку ми наче розібралися, так? А тепер перейдемо до молодшої школи. І тут теж дуже важливо розуміти, що ж вимагають зараз. В школі є інший наказ, який регламентує, і там вже є медичні огляди. Там є перед школою першокласники, в 6 років проходять диспансерний огляд. Це лікар-стоматолог, хірург, дитячий офтальмолог, окуліст. І здає загальний аналіз крові, той рівень гемоглобіну ми здаємо. Інші спеціалісти також можуть дитину відвідувати за показаннями. Потім ми даємо довідку. Це форма 086-1О, де також прилагаємо карту профілактичних щеплень, і дитина йде до школи, перший клас. Потім другий профілактичний огляд зі спеціалістами – це в 11 років, і потім в 14-15 вже огляд. А так у 7, 8, 9 і в інші вікові групи, то ми їм робимо просто щорічний огляд і обов'язково пробу Руф'є. Проба Руф'є. Ось з приводу такого питання хочеться ще дізнатись більш конкретно, чи можуть самі вчителі зробити, ну, медична сестра, наприклад, при школі, чи може вона це зробити, чи обов'язково це треба робити з педіатром? Це потрібно робити з педіатром, тому що навіть у лікаря, у мене педіатра, виникають багато питань щодо проби Руф'є, адже на її результативність і показники впливає емоційний стан дитини. Дитина прийшла у лікарню, вона бачить перед собою білий халат, вона може пам'ятає, що її робили колись боляче, не дуже приємно, і в неї вже асоціація, що це погано, вона хвилюється, частота серцевих скорочень збільшується. Також технічно складно і технічно може неправильний підрахунок пульсу бути, тому що це зараховуються три показники, потрібно період відновлення чітко мати. Неправильно ми рахуємо, і тоді абсолютно здорова дитина може отримати заборону на активне заняття спортом. Хоча цього не потрібно їй. Тому лікар, коли вона, дитина приходить до лікаря, оглядає повністю в сукупності стан емоційний, ми відволікаємо дитину, ми можемо відсрочити це, поговорити, щоб дитина заспокоїлася. Через деякий час можна все це зробити, ну, так? Вона і по правилам робиться після 5-хвилинного відпочинку. В позі сидячи дитині ми заміряємо перший показник. Потім вона присідає 30 разів за 45 секунд, ми вимірюємо другий показник. І потім останні 15 секунд першої хвилини відновлення. Оці всі показники ми рахуємо по спеціальній формулі і отримуємо результат. Але чи роблять цю пробу в інших країнах світу, так широко, як у нас? Було недавнє дослідження, в ньому приймали участь 352 дитини, і їм проводили індекс Руф'є з інтервалом в 2 тижні. Так от, останні показники показали, що проба Руф'є має погану результативність, особливо у дитини до 12 років, до 12-річного віку. Чому? З чим це пов'язано? А з тим, що вона нестабільна. Сьогодні дитина прийшла сьогодні в настрої. Так? Сьогодні а через 2 тижні вона зовсім інша, так? Так. А що тоді, як ви думаєте, як от в інших країнах світу, можливо, в них інша формула якась є? Чи, можливо, ні, формула вони... одна і та, одна і та ж сама, для всього так? світу використовується одна і та сама формула. Тому... Чи зробили висновки після того, як вже було проведено дослідження? В інших країнах робляться висновки, а в нашій країні на даний момент ця проба є обов'язковою для видачі довідки 086-О. Тому, коли ми проводимо пробу, ми оцінюємо повністю стан дитини, її настрій, її емоційний стан,
технічно правильність виконання цієї проби рух є. І якщо це здорова дитина, ми робимо відповідні результати. Але якщо у дитини є знижена толерантність до рух є, то її потрібно дообстежити. Угу. А чи багато дітей зараз отримують додаткове навантаження в школі? Тобто не основну групу йдуть, а йдуть вже в спеціалізовану? Є і підготовчі групи, видаємо РФЄ, є і спеціальні групи. Спеціальних не так багато, а десь підготовчих і основних 60/40. А можна сказати, що діти стали слабшими чи ні? Ні, діти не стали слабшими. Вони просто в них режим життя інший змінився. В них переважає гіподинамія. Вони люблять гаджети, вони відволікаються. В мене рідко, коли приходить дитина і каже, я схопив самокат і велосипед і ганяю цілий день. Більшість геймери, які приходять, і вони сидять у комп'ютерах, і навіть на прийомі мама, поки я спілкуюсь з мамою, дитина сидить у телефоні. Це насправді жах, це біда нашого часу, але можливо щось зміниться, коли вже награються, як то кажуть, так? Не знаю, будемо чекати, як це буде впливати на стан дітей. Звичайно, що не дуже, і потрібно їх відволікати, і займати чимось, можливо, спортивними секціями і так далі. Так. А тоді дитина буде краще себе почувати і взагалі буде більш рухливою. Чи впливає це на стан здоров'я, на загальний? От ви кажете, що так вони стали, нібито не такі вже і слабкі. Не слабкі, але вони істощені нервово, скажімо так. У них вони погано сплять, засипають, у них немає режиму сну, тому що вони постійно відволікаються, немає того свіжого повітря. Основних засад, що впливає на здоровий образ життя, це свіже повітря, це активний спосіб життя, це правильне харчування раціональне. Цього зменшується у цих дітей. А, пані Олено, а ось справді, якщо ми так зараз будемо говорити про уроки фізкультури, так, то ми ж розуміємо, що вчителі, вони теж хвилюються. Хвилюються за дітей, чи треба їм давати те навантаження. От якщо вони побачили, наприклад, цифру після проби РУФЄ, то вони вже будуть розуміти, що щось там рекомендовано. Немає цифри після РУФЄ. Ми в довідці можемо побачити, що просто пишемо групу, яка основна. Рекомендовано. Да, рекомендовано. То ви групу. Не індексу РУФЄ немає. Так, що навіть лікар видав довідку, а вчитель навіть не знає, яка там та цифра. Бачить просто групу. Так, можна було і як ви думаєте, чи є ризик, чи зараз все добре і не потрібно хвилюватися, як батькам, так і дітям? Ризики є завжди. Це дитина, це організм, і він непередбачуваний. Що може статися, якщо у дитини вона займається спортом, в неї немає супутніх хвороб, вона активна, то все буде добре. Ну ось так, треба теж батькам це мати на увазі, запам'ятати, що краще нехай ваша дитина розвивається, нехай фізично займається, і так. Тоді у вас буде менше проблем, ви будете не так хвилюватися за стан її здоров'я. Так, пані Олено, і щорічні огляди. Що ви прийшли, принесли ось ті варіанти, які зараз є. Це вже такий загальний стандарт, треба на нього орієнтуватися. І, звичайно ж, батькам треба розуміти, що зараз є. Бо зараз можна зайти в інтернет подивитися, але все ж краще прийти до вашого педіатра, так, і з ним вже з'ясувати, що саме потрібно і для якого віку підходить той чи інший огляд, і та чи інша довідка. Звісно. Тому ми сьогодні все це розглянули. Дуже дякую вам, дякую обласному центру громадського здоров'я. Я думаю, що ми зможемо в цей рік вступити здоровими і діти, і маленькі діти, і старші, і, звичайно ж, батьки, які дуже хвилюються, переживають за своїх дітей. Тож гарного понеділка вам усім ми бажаємо. Зустрінемося вже завтра о 13:30. До побачення.